Третій раунд переговорів завершився. Ми отримали деякі результати позитивні з точки зору логістики гуманітарних коридорів. Вони будуть внесені зміни в них і отримаємо більш ефективну допомогу людям, які сьогодні потерпають від агресії Російської Федерації. З точки зору ключового політичного треку, в який входить і припинення вогню, і перемирення, і взагалі закінчення бойових дій, інтенсивні консультації будуть продовжені. На сьогодні результатів, які суттєво покращують ситуацію, поки що нема. Тим не менше, консультації, ще раз підкреслюю, будуть продовжені, і ми отримаємо результат.